Уже післязавтра у швейцарському Давосі стартує Всесвітній економічний форум. Щороку на зустріч приїжджають близько 2,5 тисяч бізнесменів, політиків, науковців, щоб напрацювати спільні ідеї для врегулювання глобальних викликів і міжнародних конфліктів. Цьогоріч на зустріч запрошено і президента України Володимира Зеленського. Організатори форуму вже анонсували виступ українського лідера на одному із заходів 16 січня. А ось завтра, 14 січня, як повідомляють в Офісі президента, у Давосі відбудеться чергова зустріч радників національної безпеки та зовнішньої політики для обговорення української формули миру. До розмови буде залучено понад 80 делегацій. На саміті працюватиме і Український Дім. Детальніше про програму його роботи ми поговоримо з Уляною Хром'як, виконавчим директором Українського Дому у Давосі. Пані Уляно, я вас вітаю в ефірі. Доброго дня. Отже, давайте поговоримо про діяльність Українського Дому в Давосі в рамках цього економічного форуму. Розкажіть, будь ласка, програму, про те, які заходи ви організовуєте. Український Дім в Давосі цього року відкриває свої двері вже вшосте. Серед спікерів, звичайно, ми очікуємо міжнародних експертів, великих представників великих міжнародних корпорацій. Так само в нас будуть представники уряду, які заявлені в офіційній делегації. І так само бізнесмени і опініон-лідери, а також представники громадського сектору. Додатково я б хотіла сказати, що панель у нас буде присвячена і жінкам на війні. Ця тематика в нас є дуже однією з провідних тематик, які заявлені. Тому ми будемо говорити про війну, ми будемо говорити також про інвестиції і будемо говорити про можливості відновлення України, тому що економічному блоку в нас теж приділено багато уваги. А хто з ключових міжнародних та українських гостей візьме участь в цьому заході? Можливо, ви назвали б пару прізвищ якихось? Звичайно. В перший день у нас панельну дискусію відкриває Пенні Пріцкер і П'єр Хеброн. Вони є представниками від уряду в Штатів, так уряду Франції, які будуть займатися так само відновленням України. І вони, власне, зараз тісно спрацюють з урядом України. Серед інших учасників також заявлені і представники Європейського банку реконструкції та розвитку. В нас також на панельних дискусіях будуть брати участь представники міжнародних корпорацій відомих, які будуть обговорювати залучення інвестицій і так само відновлення України. Тому вся наша програма заявлена на сайті ukrainehousedavos.com. В нас будуть так само відбуватися прямі включення на YouTube-каналі Ukraine House. Тому дуже закликаємо всіх глядачів слідкувати за новинами, слідкувати за нашими соціальними мережами, де ми будемо ділитися з вами враженнями. Минулого року війна в Україні була, ну, власне, головною темою саміту в Давосі. А от вже наприкінці минулого року, на початку цього року, ми часто чуємо про втому нібито заходу від війни в Україні. З вашої точки зору, чи є ця втома? І що про це говорять в Давосі? Я б сказала, що ми зі свого боку, зі сторони Українського Дому в Давосі, будемо робити все для того, щоб показати і розказати всі новини, які відбуваються в Україні. І це дуже важлива тематика. Я б сказала, що це одна з актуальних тем так само і в рамках Міжнародного економічного форуму, Всесвітнього економічного форуму. Тому ми б дуже хотіли і дуже сподіваємося на те, що увага до України буде на такому високому рівні, як вона була і минулого року. Бо все-таки війна в Україні триває, і про це теж треба нагадувати. Тому ми, як організатори Українського Дому в Давосі, будемо спільно з урядовою делегацією говорити про це. І тому що це надзвичайно важливо для країни і взагалі для того, щоб підключити міжнародну підтримку додатково до того, що було заявлено.
Пані Уляна, от, власне, за повідомленням МЗС Швейцарії, на саміті в Давосі говоритимуть, звісно, не лише про війну в Україні, а і про глобальну економіку. Це, власне, економічний саміт. На вашу думку, в цих розмовах про економіку буде присутня тема і України, зокрема? Ну, ми дуже на це сподіваємося. Ви знаєте, що заявлена велика українська делегація з України. Тому економічне питання відновлення України, воно теж буде обговорюватися і в рамках Всесвітнього економічного форуму. Я ще раз хотіла б наголосити, що у нас два дні буде тривати теж тематика, яка буде зосереджена на економічну тему. Тому, в принципі, ми теж будемо підхоплювати ці меседжі, які будуть доносити представники уряду України. От, але будемо, власне, в українському домі говорити з представниками бізнесу про це. Тому спільно ми маємо однакове завдання, але різні шляхи досягнення. Я вам дуже дякую за інформацію. Я нагадаю, що про роботу українського дому ми говорили з його виконавчим директором Ульяною Хром'яком.